Вітаю, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Об'єм бюджету області на 2020 рік на Хмельницьку область становить 3,1 мільярди гривень. Цю цифру сьогодні озвучив директор департаменту фінансів Хмельницької ОДА Сергій Пенюшкевич, презентуючи проєкт бюджету на колегії облдержадміністрації. Додає, це на 4,4 мільярди менше, ніж у 2019 році. Пояснює тим, що минулоріч у складі обласного бюджету були видатки на пільги і субсидії, які цього року передаються напряму через Міністерство соціальної політики. Одним із напрямів, на який цьогоріч сума у бюджеті була збільшена, стала освіта. Директор департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Васоля каже, оплата праці працівників обласних установ у 2020 році становитиме 476 мільйонів 752 тисячі гривень, що на 47 мільйонів 690 тисяч гривень більше, ніж у 2019 році. У складі даних видатків заплановані кошти на виплату основної заробітної плати з урахуванням мінімальної заробітної плати з 1 січня 2020 року у розмірі 4 тисячі 723 гривні та посадового окладу працівника першого тарифного розряду у розмірі 2362 гривень. Олег Васоля додає, в порівнянні з 2019 роком у 2020 фінансування в галузі освіти збільшиться. Обласний бюджет на 2020 рік по освітній галузі є більший. Це передбачено із зростом мінімальної заробітної плати, і зростанням заробітної плати працівників заходів професійно-технічної освіти, позашкільної освіти, а також у вищих навчальних заходах першого-другого рівня акредитації, в структурі яких є коледжі, які фінансуються за рахунок обласного бюджету. В цілому показники нас вдовольняють. Директор департаменту фінансів Хмельницької ОДА Сергій Пенюшкевич каже, цьогорічний бюджет області став меншим через нові механізми фінансування певних статей соціальної сфери та медицини. Об'єм бюджету 3,1 мільярда гривень. Ну, це на 4,4 мільярда менше, але це не означає, що все так погано. Тому що в 2019 році в складі обласного бюджету були видатки на пільги і субсидії майже 4 мільярда гривень, які цього року передаються на фінансування через Міністерство соціальної політики. Тобто люди отримають відповідну послугу, але бюджет на цю суму зменшений. Також запроваджуються нові механізми фінансування закладів охорони здоров'я. Вони переходять на фінансування через Національну службу охорони здоров'я, яка буде фінансувати в залежності від надання послуги. Сергій Пенюшкевич додає, проєкт сьогодні подали на розгляд колегії, яка її схвалила. Далі його має затвердити обласна рада, яка збереться на чергову сесію 20 грудня. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Зараз на екрані ви бачите структуру проєкту обласного бюджету за основними видатками, запланованими у 2020 році. Серед них департамент освіти і науки повинен отримати 835,1 мільйон гривень, департамент охорони здоров'я 472,3 мільйони гривень, департамент соціального захисту населення 211,5, управління культури, національності, релігії та туризму 156,1 мільйон гривень, управління молоді та спорту 45,3 мільйони, служба у справах дітей 8,2 мільйонів гривень. 5 днів без води та з каналізаційною трубою, що протікає, сиділи мешканці будинку номер 6 по вулиці Зарічанській у Хмельницькому. Про це каже старша будинку, мешканка квартири номер 71 Алла Ткачук. За її словами, будинком займається управляюча компанія «Домком», з якою мешканці уклали угоду у червні 2018 року. Подробиці далі у сюжеті. У під'їзді на другому поверсі пробита дірка в стіні. То міняли трубу, що протікає, каже старша будинку пані Алла. За її словами, труба протікала кілька місяців, що аж підтоплювало підвал. На численні звернення мешканців у домкомі відреагували через місяць. Розбили, сказали, да, ми поміняємо, ну ми віримо, поміняють. І все, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок я починаю дзвонити, ми тільки на вівторок. Тобто 5 днів мало того, що тече, ще й без води. Сказали, що треба міняти повністю весь стояк, що вони поміняють його, але закінчилось діло тим, що замінили кусочок труби. Заробляти я не знаю. Ми маємо чи як це має бути. Шматок каналізаційної труби замінили у понеділок ввечері після звернення чиновників у міськвиконкомі, додає мешканець квартири номер 69 Анатолій Миколаєвич. Вон є в нас старша вроді по під'їзду і по цьому по дому цим займається. І ходила десь до мера міста, аж поки не, до нього не пішли, аж потім не прийшли почали розбивати. То що це за робота? Поміняли трубу, але винесіть після себе цю трубу, цей кусок труби з каналізації, що він воняє. Зараз по сьогоднішній день воняє.
Після заміни труби вода все одно десь періодично протікає, каже Алла Ткачук. Додає, місяць тому мали проблему зі світлом. Працівників домкому викликали разів зо п'ять. Ми їх визивали раз п'ять. Вони кажуть, що да, ми йдемо, їх нема, і ми от місяць боролися, що прийшов електрик, щось зробив. Тобто, ну десь місяць ми боролися ще, да, щоб нам зробили освітлення. З проблемою протікання труби мешканці будинку звернулися наприкінці листопада, каже інженер домкому Дмитро Коротаж. Додає, повну заміну труб виконують за наявності коштів, сплачених мешканцями. Змушені були на сходах розбити нішу, з'ясувалось протікання каналізаційної труби, пошкодження було усунуто, частково труба поміняна, частково закарбована. За згодою з мешканцями дочекались сьогоднішнього дня, що протікання усунуте і підтверджено, що воно не протікає. І сьогодні, на сьогодні ніша розбиття буде замурована. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Незряча майстриня з Кам'янця-Подільського Ольга Негода вирізає ножицями з паперу витинанки. Їх вона ріже без попереднього малюнку чи будь-якого ескізу. Ольга каже, так даються в знаки її гени, бо всі в її родині художники. Ось, підставляю пальці тут, і тут посуваються пальці ножицями. Ольга Негода вирізає з паперу витинанки з 12 років після того, як повністю втратила зір та перебувала в лікарні. Треба було чимось зайняти руки, бо я не могла так просто сидіти. Просто вирізала силуети жіночкам, які біля мене лежали, також роздавала всім. Всім було радісно, всі швидко виліковувалися. Я зрозуміла, що в цьому щось є. Її очі розрізняють лише світло та темряву. Свої роботи художниця ріже без попереднього малюнку. Це все, що я до тих пір, до 12 років схопила, те в мене є образи, і я їх втілюю в папері. Ольга вирізає не лише площинні роботи, а й об'ємні. Каже, будь-яке мистецтво розвивається, і витинанка також має бути сучасною. Зараз модно 3D, 4D, 5D, ну… Витинанка також не повинна стояти на місці. Вирізає витинанки 8-річна донька Ольги Богдана. Дівчинка, як її мама, витинає без ескізу. Найбільше, каже, любить вирізати тваринок з характером. Я теж виражаю цей інтонацію, і мені це дуже подобається. Ольга розповідає, їй теж більше подобається витинати звірів, аніж людей. Я дуже люблю робити це в тваринах, виражати емоції людські в тваринках. Може тому, каже Ольга, їй так сподобалося витинати персонажів байок кам'янецького поета Микити Годованця. Витинанки Ольги і Богдани, а також графіка брата Ольги Андрія Негоди та чоловіка Володимира Бочковського і офорти батька Бориса Негоди зараз експонуються в картинній галереї Кам'янця-Подільського. Перше в нашій картинній галереї відкрита виставка Негод-Бучковських. Три покоління. Аліна Ковальчук розповідає, роботи всіх Негод-Бучковських майстерні, та витинанки Ольги вразили її найбільше. Роботи Ольги, вони просто неймовірні. Кожна з них має неймовірну глибину, неймовірний художній зміст, неймовірну композицію. Справді біля них пройти і не замислитися неможливо. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашій офіційній сторінці у Facebook та на нашому сайті. Побачимось.